Візит прем'єр-міністра Володимира Гройсмана на Полтавщину стимулював черговий етап переговорів між владою області та товариством «Укргазвидобування». Діалог тривав 3 дні. Потім голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький повідомив, місцеві керівники призупиняють процес переговорів. Причина – інформація на офіційному сайті «Нафтогазу України». Фінансовий план ПАТ «Укргазвидобування» на 2018 рік був скоригований в сторону зменшення видобутку з 16,5 до 16 мільярдів кубометрів газу. Скорочення плану пов'язане з блокуванням Полтавської обласної ради видачі нових ліцензій на розробку родовищ протягом 2,5 років. Олександр Біленький назвав це звинуваченням, хоча на нараді від глави уряду звучала фраза «Будьте гнучкіші до місцевого самоврядування». Тепер чекають на реакцію уряду. Керівники держави повинні зрозуміти, що топ-менеджмент працює на економіку «Укргазвидобування», а не держави і не місцевого самоврядування. Тобто вони хочуть оцим мінімальними коштами вирішити проблему. Але люди приходять до нас, а не на вулицю, не на вулицю Богдана Хмельницького в Києві, де знаходиться «Нафтогаз України», куди просто так не пройдеш. Сюди заходять всі. 250 мільйонів гривень. За таку суму в угоді між компанією облдержадміністрацією та облрадою на Полтавщині згодні розблокувати видачу ліцензій. «Укргазвидобування» пропонує у 5 разів меншу суму, яку нині сплачують на Харківщині. Сторони не поступаються, дискусії тривають рік. Директор «Полтавагазвидобування» Олександр Кобезе розповідає, і так мають угоди соціально-економічної співпраці із понад 40 десятками місцевих рад, де працює товариство. Були заключені угоди в 15-му році, в 16-му році по 19 мільйонів. В цьому році у нас заключена угода на 30 мільйонів. На сьогоднішній день вона майже практично виконана. Роблячи аналіз, звернення до нас всіх сільських рад від 30 до 100 тисяч гривень практично кожен місяць. Це те, що не озвучено в моїй доповіді. На цьому наголошують і на офіційному сайті «Укргазвидобування». Незважаючи на ситуацію, яка склалась з блокуванням Полтавської обласної ради погодження нових спецдозволів для «Укргазвидобування» на розробку родовищ протягом останніх 2,5 років, УГВ продовжує фінансувати розвиток соціальної сфери та інфраструктури Полтавщини. Обласна влада ставить умову про додаткову угоду через шкоду, яка стається з вини газонафтової компанії, приміром, погані дороги та вода, а також зважаючи на більші суми, які платять іншим регіонам. Львівська область отримала 12 мільйонів гривень по договорам, соціально-економічним договорам між «Львівгазвидобування» та Львівською областю. Що таке 12 мільйонів і що таке кількість видобутого газу в Львівській області? Це 0,1 частина від Полтавської області. Таким чином було б справедливо, якби Полтавська область отримала, мовно кажучи, 120. До цієї цифри додали так звані інфраструктурний та екологічний коефіцієнти. Погано ж вода, тому що теж з бензинового заводу все йде сюди, попадають ґрунт, води. Це Базилівщина Машівського району. Через неякісну воду в колодязях у селі проводять водогін. Кошти на це отримали за соціальною угодою від «Полтавагазвидобування», яке на території сільської ради має близько 40 десятків свердловин. Сільський голова каже, допомагають і в іншому, приміром, коли потрібна техніка, але є й нарікання на роботу товариства. Дійсно, вони нам допомагають, ну і проблеми нам принесли. Тому що це, по-перше, що з водою, по-друге, що дороги, не робляться під'їзд до їхніх скважин. Ця грязь виноситься на дорогу, її ж треба вбирати, а ніхто її не прибирає. Ну, поки не передзвониш. Та біля 200 жителів цього села і кількох сусідніх, у тому числі й Микола Валко, мають 20-річну історію суперечки із «Укргазвидобуванням». На початку 90-х років товариство отримало від сільради майже 4 тисячі гектарів землі у постійне користування. Там створили підсобне господарство «Світанок». Його працівники просили власника повернути землю у комунальну власність, щоб її можна було розділити на паї. Ми були скрізь, були 2-3 рази були в Києві. Були на всіх судах, Карлівка, Харків були, Полтава були, ну, у нас безрезультатно. За користування землею радгосп «Світанок» платить понад 6 мільйонів гривень. Але цьогоріч, припинивши господарську діяльність, роботодавець звільнив місцевих жителів. Тепер вони і без роботи, і без земельних часток.
Як були збори, що сказали, не будуть людей не трогати, да, ні сокращати. Обіщали роботу, все. Приїжджали від тіля директора і приїжджали, що казали, все, ми землю вже віддаємо комусь. Вже ми не виходили. Ну вони комусь віддали її. Ні орали, ні сіяли, нічого ми не робили. Ви будете працювати, не переживайте. І буквально тиждень-два. Приїхали, все, ліквідується совхоз, і у вас всіх. Люди подають до суду, пишуть звернення у різні структури. Тим часом «Укргазвидобування» уклало договір із компанією «Альфа Капітал». Остання на території адгоспу займається виробництвом сільськогосподарської продукції. Позитивним результатом річних перемовин та приїзду до Полтави прем'єр-міністра мало стати голосування на грудневому засіданні сесії обласної ради щодо питань «Укргазвидобування». Наступного року до місцевих бюджетів частину ренти відраховуватимуть відповідно до законодавства, тобто автоматично. Перший заступник голови Полтавської облдержадміністрації Андрій Пісоцький назвав приблизні суми. Місцеві бюджети отримають 500 мільйонів гривень. Ірина Соляник, Олексій Гнипа, Євген Ковальчук для телетижневика.